Вікторія Пашко народилася в Будапешті. Батько військовий. Спочатку служив в Угорщині, згодом в Запоріжжі. Потім родина переїхала в Миколаїв. Тут жили родичі матері. Незважаючи на постійні проїзди, дитинство Вікторії було безхмарним. А от юність закінчилась швидко. Звичайну школу довелось змінити на вечірню. Дівчина навчалась і працювала. Так склалося життя. Але вона твердо вирішила отримати вищу освіту і сама заробила собі на навчання. Виконуючи бажання батьків, обрала економічний факультет. Але її мрії від економіки були далекі. Віка хотіла стати медиком. Вступити до профільного закладу не дозволили фінанси. І я поступила в наш Сухомлинський педагогічний наш інститут на факультет біології і хімії. Ну, це те, що було ближче всього, скажімо так, до медицини. Зараз там вчуся, на третьому курсі. Вікторії личить військова форма, без сумнівів, вона боєць. І не лише тому, що в погонах. Так життя навчила, не знаю навіть. Просто мені в дитинстві ніколи нічого не запрещали. Но всего, чего я хотела, я добивалась сама. То есть со школы. Меня никто не заставлял учить уроки. В институт меня никто не заставлял поступать. Сама. Ну, все сама. Її твердий, навіть впертий характер проявився повною мірою, коли в Україні почались негаразди. Дівчина, не вагаючись, відправилась до штабу народного ополчення. Чоловіки там були, м'яко кажучи, здивовані. Крутили, мужики у виска крутили, водители проезжающие крутили. А я всем говорила, я не хочу, чтобы в мой город пришла такая беда. Я правда не хочу этого. То есть мне не безразлично, мне не все равно. И не хочу я, и не будет здесь никого чужого. Вікторія поруч із чоловіками і в спеку, і в холод стояла на блокпостах. Втім, аби потрапити туди, також довелось доводити свою спроможність і знов проявляти характер. Я прийшла в це ополчення, вони кажуть, ми жінок не беремо. Я говорю, подождите, а чем отличается женщина на блокпосту, которая хочет защитить, хоть как-то помочь своему городу, от мужчины, который лежит на диване или сидит в баре и, извиняюсь, пивом меряется своим патриотизмом? Ну, вот они так посмотрели на меня и говорят, ну, мы попробуем. Через рік стало очевидно, що потреби в такій кількості блокпостів вже немає. А за цей час Вікторія відкрила для себе нову професію. Вирішила, що хоче зв'язати своє життя з армією. Щоб поїхати на війну і там допомагати людям, допомагати вижити. Тому що бували випадки, коли була неправильно оказана медицинська допомога, ну, або не вовремя. Армія повною мірою поєднала в собі все те, про що мріяла дівчина. По-перше, вона стала військовою людиною, а по-друге, почала займатися медициною. Віка цілеспрямовано досягала своєї мети. Багато читала, дивилася відеоматеріали про надання медичної допомоги. А ще їй дуже хотілося потрапити до зони проведення антитерористичної операції. Я читала, смотрела, в інтернеті смотрела, читала, як, що, як робити. У мене так вийшло, мама боліла серйозно. Тобто я на ній навчилась робити уколи і капельниці, і все от це. Тобто я прийшла в армію, я першу медицинську допомогу вже оказати могла. Вже в армії на полігоні «Широкий лан» пройшла курси тактичної медицини. Потім ходила за докторами, покажіть, розкажіть, що робити, різні ситуації. Потім почала сама вчити бойців. Ну і зараз в часті теж приходять нові люди, обучаємо. Вікторії хотілося, аби частина, де вона служитиме, була бойовою. Те, що війна справа не жіноча, вона і чути не бажала. До 36-ї бригади морської піхоти подала документи ще й тому, що хлопці з нею стояли поруч на блокпостах. Багато спілкувалися. Я хотіла в часть бойову і була одною з перших жінок, які з нашої бригади взагалі уїхали в зону АТО. Було це в березні 2015 року. Вже за два тижні перший виїзд на полігон. Тоді було холодно, всюди болото. Але Віку це не лякало ані трохи. А що морському піхотинцю? Все не почув. Вікторія – одна з небагатьох дівчат, хто дійсно заслужив право носити чорний берет. Пишається цим неймовірно. Ну, не знаю, як для кого, для мене це гордість. Я йду по місту і з гордо піднятою головою. С расправленными плечами. Это я на службу не хожу, я на нее летаю. Я не чувствую усталости. Вот, ну, я горжусь, я на самом деле вот, горжусь своей бригадой, я горжусь своей медротой. Это правда. Мне ничего не страшно, ни болото, вот, как вы говорите, да, там, ни дожди, ни снега. Это все ерунда. Нужно понимать, как бы, для чего мы здесь находимся. Для чего мы воюем или обороняемся, как правильно сказать. Для чего мы здесь?
для того, чтобы вы спали спокойно. Ну, я в это верю, я вот поэтому в армии, я поэтому сюда пришла. Влітку 2015 року поїхала на Схід. Реалізовувалася ще одна її зовсім не дівоча мрія. Підрозділ базувався неподалік Маріуполя. Звісно, відчувала певний страх, адже їхала у невідомість. Там згодом отримала і перші незабутні враження. Як перша любов, перший обстріл. От, мабуть, от так. Було непонятно, немного страшно, може, навіть много. Ну, серце стучало бешено. Вот, это правда. Но мы заняли все свои позиции, все как положено. А я стою и думаю, а там же ж ребята, а где они стоят? Так, а вдруг сейчас то, а вдруг это? Не знаю, за минуту, наверное, проносятся мысли в голове обо всех и обо всем. Ну, вот как-то так. И думаю, интересно, мой ребенок вообще поел сегодня вечером? И вот эта вот мысль, кстати, меня заставила улыбаться. Перший справжній поранений був, на щастя, неважким. Кричит комбат: медика! Я так... Думаю, ну что там опять? И так, ну, вылетаю, вылазит там с командирской штабной машины, ну, такая кошенка, в общем. Я из нее так выпрыгиваю, говорю, что там? Он говорит, да он у него крови там. Я говорю, а, пластырем заклеим что-нибудь. Я подхожу, а у него вот так вот кровь немножко так болтается. Я говорю, ну что заклеим? Ну, и как-то, я даже, вот тогда даже не успела ни испугаться, ни как-то, не знаю, смешно было немного. Видимо, это моя вот реакция на какую-то, на стресс, да, я смеюсь. Когда потом им делаешь перевязки, потом они все становятся мамиными курочками, зайчиками, и потерпи, сейчас будет немножко больно, это потом. Это я ему говорю, потерпи, пожалуйста, немножко. Он, да, ничего, но он уж тоже стресс проходит, да, у них точно так же. И, ну, и больно, это понятно. И, ну, в любом случае, это доброе слово услышать тоже, это немало значит на самом деле. Ну, вот потом, да, потом такое наступает женское, потерпи, сейчас чуть-чуть, зайчик, котик, тра-та-та, разговорами, шутками, прибаутками, перевязочку сделали, все, молодец, красавец, иди. На жаль, доводилось і втрачати людей. Сильна і стійка Вікторія, пригадуючи такі моменти, довго мовчить. Їй важко. Терять, звісно, приходилось. А що мислі? Я не знаю. К смерти подготовиться невозможно. Никогда. Ни морально, ни физически. Ну как? Ну никак. Ну вот, допустим, да, там сидишь с человеком, так куришь, разговариваешь, тут пах, что-нибудь прилетело, и нет человека. Ну, как к этому можно быть готовым? Інколи втомлювалась морально. Втім, розуміла, якщо опустить руки, постраждають близькі люди. Зітхала і знов до справи. Ми сидимо, я говорю, я устала. Вот это, ну, не такая усталость, что пришел вечером домой, снял ботинки, а вот такое вот есть, накапливается, да, какое-то моральное такое вот есть, я устала. Фу, такое, надо выдыхать. Но оно как-то очень быстро проходит все равно, даже такая усталость. Там еще чуть, там, скоро будем дома, там еще чуть детей увидим, ну, и вот такое. Все-таки вот эта вот семья, которая образовывается, вот она все-таки помогает и вытягивает из любых ситуаций. Віка звична до труднощів. Відсутність комфорту на Сході її зовсім не турбувала. Коли ми виїжджаємо куди-либо за пределы части і оказуємося там в одній палатці, да, з різних підрозділень люди, там, в одному поміщенні, в якому ми живемо, ми становимося автоматично сім'єю. І сьогодні, ти сьогодні готуєш, ти сьогодні убираєш, все. Ну, то есть стираються всі вот эти грані, там, ти медик, значить, тільки должен давати пілюльки. Ні. Ну, то есть сели, почистили картошку, все поели, все довольны. Конечно, ну, одна семья становится, потому что если, как говорится, круглосуточно жить по уставу... Ну. Вражень за два місяці знаходження на Сході Вікторія отримала стільки, що вистачить до кінця життя. Найкраще вона трепетно береже і згадує завжди з теплотою і гордістю. Коли я приїхала вже в Ніколаїв, і у мене був день рождення, позвонили пацани з АТО, и поздравили меня, там все там желают, ра-та-та, говорят, а теперь мы тебе будем салют. И я слышу, как там голоса стоят, бах, бах, просто ну, голосом кричат. Вот это был самый лучший, кстати, самое лучшее поздравление на день рождения. Віка розповідає, що їй надзвичайно пощастило з людьми, які були і є поруч. Вони справжні і щирі. Со мной вот сюда те люди, которые открываются в лучшую сторону. Для меня мы поехали из нашей бригады втроем, я и две девочки, я имею в виду женщины.
Мы до этого были на полигоне, ну, недолгое время, ну, так, мы друг к другу притирались, что-то у нас там не получалось, мы где-то что-то ссорились. Когда мы приехали в АТО, еще в поезде мы успокоились и стали лучшими друзьями. Ну, то есть как-то вот так. Вздохнули, посмотрели друг на друга. Когда начали есть с одной тарелки и мыться с одной баклажки, то вообще. Ну, то есть, и сейчас мы в разных подразделениях, но девчонки приезжают в Николаев, так я живу в Николаеве, они всегда у меня останавливаются. То есть мы стали вот близкими друзьями. Так и с хлопцями, товарищами по службе. Мне кажется, мы будем дружить всю жизнь и даже после нее. Ну вот как-то так. Это вот та семья, которая никуда не делась. Это точно так же люди, с которыми мы там в каких подразделениях были. Если сейчас позвонить и сказать, хлопцы меня обидели, то, ну, вопрос не будет стоять, кто где чем занимается. То есть вот так мы все родные становимся. И даже когда там мы уже были здесь, не было связи у мужчин с их женами, точнее, наоборот, у жен с мужчинами, они нам звонили, говорят, вот это жена там того-то, что там? Я говорю, жив-здоров. Откуда вы знаете? Я говорю, ну, у меня же сводки есть. Я говорю, жив-здоров. Не болеет, говорю, не ранила, не убила. Ну, слава Богу. Ну, то есть вот так. Таке відчуття плеча поруч багато коштує. І на війні, і тут, у мирному місті. Это первое вообще необходимое. То есть это человек, с которым ты можешь, как говорится, не проснуться, как бы это ни звучало. И то есть от твоего плеча или от его плеча может зависеть жизнь твоя и жизнь как бы всех, да, твоих товарищей, которые находятся рядом. Поэтому в этих людях нужно быть уверен. Если ты в этих людях не уверен, то это, я даже не знаю, слава Богу, я такого не встречала. Серед миколаївських друзів Вікторії багато тих, хто пішов до армії добровольцем. Всі в бойові частини. Дзвонили один одному чи не щодня, а ще у них тепер є звичка, яка проявляється рефлекторно. Війна навчила. Друг друга підтримуємо, завжди там на телефоні списуємося, созваниваємося обов'язково. Ти де? Там не можеш сказати жив, все. Раз жив, значить все добре. За себе взагалі не переживаєш, діло в тому, що переживаешь за того, кто рядом. И это и так вот каждый. И вот это вот как раз, наверное, вот то плечо, когда ты не за себя переживаешь, а за человека, который рядом. Он переживает за следующего, а кто-то за тебя перед тобой. Ну, это переживание, это чувствуется и поддержка. Если вот даже так мы там вот сидим, да, отдыхаем, ну, с друзьями там дома, там пьем чай с пиццей, да, и где-то на улице бахнет петарда, то каждый делает вот так, то есть какой-то такой жест с собой, закрывая соседа. Это вот... То есть это уже привычка, это уже, да, это привычка, которая выработана, она уже в гражданской жизни, она есть. Коли Віка вирішила їхати на схід, її підтримав батько, слова якого прозвучали для дівчини несподіванкою. Але саме вони надихали і підтримували там. Молодец, твоя страна в опасности, какого, дословно, какого ты черта до сих пор еще сидишь дома. Говорит, что ты ждешь? Ну, я говорю, папа, говорю, ну, говорю, а что там, говорю, вдруг война, говорю. Он говорит, так а что? Все через это прошли. Я, если честно, ну, ожидала от него другой реакции. Я думала, он будет, наоборот, меня отговаривать, так как сам побывал на войне. Ну, он, наоборот, поддержал меня и как бы, в день отправки даже приехал. Он же в Запорожье приехал в Николаев привезти меня на автобус. Були ще люди, які її чекали – син та батьки колишнього чоловіка, які після розлучення залишились для дівчини близькими людьми. Вони переживали і про те, що я виїжджаю в АТО, звісно, я їм сказала в день, коли виїжджала. Вони мене дуже сильно наругали і сказали, що більше я в житті ніколи не врала. Я зрозуміла, що ну, я не буду більше ніколи обманувати. Вікторія обрала для себе недівочу професію. Поруч із нею служать чоловіки. Вони, за словами дівчини, всі абсолютно різні, але справжні і мужні. До дівчат в армії ставляться з повагою. Втім, не без жартів. Ми, жінки-медики, к нам взагалі відношення таке дуже хороше завжди. Люди, наші мужчини, відносяться к нам з уваженням. Шутки всякі, ми всі шутимо друг з другом, і вони з нами, і ми з ними. Ну, не без цього, звісно. Вікторія дійсно відчуває себе на своєму місці. Байдуже, що інколи важко, що буває страшно, що доводиться жити і працювати на межі своїх фізичних і емоційних сил. Віка впевнена, що її знання і вміння потрібні тим, хто поруч. А тому вона служитиме і надалі. Така її дівоча доля.